Верховний суд вкотре переніс засідання за позовом військових пенсіонерів до уряду. Люди вимагають перерахувати їм пенсії, адже минулого року виплати підвищили усім, окрім них. Після численних мітингів та протестних акцій Кабмін погодився підвищити виплати протягом 3 років. Утім, більшість людей отримують пенсії без обіцяних надбавок. До того ж, у державному бюджеті на наступний рік не передбачено збільшення пенсій для колишніх військових. Сегодня очередной раз перенесли суд по военным пенсионерам, потому что по всяким надуманным причинам они не рассматривают и не принимают это дело, потому что это был бы прецедент, который можно уже идти в Европейский суд и через Европейский суд требовать выплаты индексированной своевременной пенсии людям, которые отслужили своей стране. И мы видим сегодня чистые манипуляции.